Всім привіт! Мене звати Саша Гуржі, я тревел-агент, і в цьому випуску покажу вам готель Dana Beach. Тут я вже був рівно рік назад. Того разу не вдалося показати вам номери, показали, що територію та пляж. Цього разу буде інформації трошечки більше. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал на Instagram та погнали на огляд. Лобі готелю Альбатрос Dana Beach, як завжди, зустрічає живими квітами. З однієї сторони у нас рецепція, а з іншої сторони у нас бар. Відразу на виході із рецепції у нас розташований один із головних ресторанів. Минулого року я вам показував, що там на обід, на сніданок був дуже скромний вибір фруктів. Зараз цей ресторан вже зачинений, сніданок закінчився, тому я вам, на жаль, не покажу. Але акцент, як завжди, зроблю на території та на пляжі. Родзинка готелю Dana Beach в тому, що тут є канал, по якому вас катером відвезуть до пляжу. Територія готеля Dana Beach величезна. Тут дуже багато басейнів, є навіть джакузі, причому джакузі в максимальній близькості до рецепції. Є тенісний корт, є футбольне поле. Основні басейни, аквапарк виключно для діток. І ось там, поблизу аквапарку, у нас катер, який і привезе вас до пляжу. Але до пляжу повернемось трішечки пізніше. Зараз ми йдемо до одного з корпусів, і я вам покажу номери, як вони виглядають в цьому готелі. Минулого разу я був в Dana Beach рівно рік назад. Це був кінець, середина вересня. І тоді готель був на 100% загрузці. Мені, на жаль, не вдалося показати вам номери, але зараз є можливість це зробити, виправити. Тому я вам покажу і територію, покажу вам номери, покажу вам пляж. І сподіваюся, що найближчим часом відпочивати саме в цьому готелі будете ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Для діток є багато різних активностей. Є дитячий клуб, є дитячі анімації, аквапарк. І також міні-гольф. Хлопчику не вдалося забити, він плаче. Але я сподіваюся, наступного разу обов'язково вийде. Взагалі, готель Dana Beach – це готель для сімейного відпочинку, в тому числі з дітьми. І для дітей тут дуже багато активностей та розваг. Тому діткам скучати не доведеться. Друзі, розпочну я огляд готелю Dana Beach з номера Superior. Одна з найпопулярніших категорій номерів, які ви частіше все бронюєте. При вході у нас велика шафа, багато місця під речі. Є сейф, сейф безкоштовний та великого розміру. Поміститься сюди ноутбук, полички під речі. В номері у нас одне двоспальне ліжко. Є крісла, є по бокам тумбочки з розетками. Балкон з чудовим видом на територію готелю, на басейни. Кофейно-чайний набір, є міні-бар, він не поповнюється. Плазмовий телевізор, місце під речі з дзеркалом. І покажу зараз ванну кімнату. В кімнаті у нас лише душова. Косметика є в дозаторах і є ось тут. Відкидне дзеркало, умивальник і туалет. Це був номер Superior, а зараз покажу вам ще номер Family. І ще одна категорія номера, номер 6204, це сімейна кімната. Ого, в принципі, нагадує мені це Альбатрос
аквапарк та аквавіста. Перша кімната у нас два односпальних ліжка, дві тумбочки, точно така ж шафа. Ну, м'яко кажучи, це той самий номер Superior, тільки двохкімнатний. В іншій частині у нас ванна кімната, умивальник, косметика готелю, туалет і душ. Не дивлячись на те, що це сімейний номер, у нас в номері лише душ. І ще одна кімната. Знову ж таки, Superior, аналогічний номер попередньому. Просто в цьому номері у вас буде окрема кімната для дорослих та окрема кімната для дітей. Або якщо ви приїжджаєте в компанію з 4 осіб, двоє проживають тут, двоє проживають там. І зараз давайте відправимось з вами на пляж, прокатаємось на катері і подивимось трішечки територію готелю. В когось сьогодні день народження, 35 рочків, будуть вітати, святкувати. Так приємно зустрічати день народження в іншій країні з друзями, або наоборот. Або наоборот, коли нікого немає, хочеться від цих відпочити. У нас зараз прохолодно, вночі мороз, а тут сонечко і чудове місце, щоб зустріти Новий рік та день народження. До речі, якщо плануєте Новий рік зустрічати в Єгипті, то раджу вам бронювати тури вже зараз, тому що чим раніше ми бронюємо, тим дешевше. І спускаємось з вами зараз до катеру, який нас відвезе до пляжу. Готелі та набіж добратися до пляжу можна двома способами. Перший – це, звичайно, ж катером, який курсує від рецепції до самого пляжу. І дорога займе приблизно там 2-3 хвилини. Але можна пройтись і пішком. Зовсім недалеко минулого разу я в ту сторону поїхався катером, а в іншу сторону прогулявся пішки. І пішки від моря до рецепції, ну, може, хвилин 7, максимум 10 повільним кроком. Тому не обов'язково чекати катер, це більш така розвага для туристів, але все ж таки зручно, зручно та швидко. І ось буквально за декілька хвилин ми з вами вже на пляжі. Пляж при готелі Дана Біч довгий, широкий, шезлонги тут вистачає всім. Є парасольки, є шезлонги, є ось такі перегородки, якими можна відділитися від інших туристів. На пляжі відразу у нас душові кімнати, є роздягальні. Тут проходить анімація, є дартс, є такі міні-диско протягом дня. І зараз ми вийдемо з вами до моря. Подивимось, який вхід в море. Поряд є пірс. Звісно ж, в цих готелях є відливи. До них потрібно бути готовими. Але в першій половині дня, поки море є, купаємося, спагаємо на морі. В другій половині дня відпочиваємо біля басейнів. Готель Дана Біч розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж довжиною 700 метрів. Тому місця вистачає всім. У нас піщаний пологий захід в море, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітками.
А також є далі понтон, пірс, довжина пірса 250 метрів. З пірсу можна буде занурюватися і розглядати підводний світ. До того ж, якщо ви плануєте відпочивати, купатися будь-який час, зранку, першу половину дня, другу половину дня, то, звісно ж таки, пірс вам буде в нагоді, тому що відливи тут щодня, або перша, або друга половина дня, в залежності від фази місяця. Відлива немає, купаємось в морі з піщаного заходу. Відлив є, спускаємось з пірс і занурюємось в море там. Але зараз дітки бавляться, діткам весело, дітки щасливі. То ми сподіваємося, найближчим часом на пляжі Альбатрос Дана Біч будете відпочивати саме ви. Номери вам показав, пляж показав, територію показав. Якщо ви відпочивали нещодавно в готелі Альбатрос Дана Біч, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми емоціями в коментарях під цим відео. А я сподіваюся, найближчим часом повернусь в цей готель, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд. Дана Біч, Wi-Fi є абсолютно по всій території, є в лобі, є в ресторані, є в номерах, є по території, біля басейнів та навіть на пляжі. Ви, якщо плануєте відпочинок, сім-карту в аеропорту можете не купувати, Wi-Fi тут є і він, в принципі, нормально ловить. Але, якщо плануєте подорож або екскурсію в Каїр, в Луксор, морську прогулянку, то краще за все купити Wi-Fi, купити сім-карту, тоді у вас інтернет буде по всій території Єгипту. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Я впевнений, що багатьох з вас цікавить вартість відпочинку в цьому готелі. І відразу скажу, що ціну я не проговорю, тому що українці зараз в багатьох країнах і летять відповідно з різних країн. Від цього залежить і вартість вашого туру. Тому пропоную переходити до мене в Viber. В групі я вже прорахував тур при вильоті із Молдови та з Польщі. А якщо вам потрібно підібрати під ваш склад сім'ї та потрібний готель, пишіть мені в Viber. Номер в описі під відео. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в Дана Біч будете саме ви. А я вам зразу допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також, якщо мене дивляться турагенти, то для вас є закритий телеграм-канал по Хургаді. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржі. Від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!